Розділ десятий Єпископ під світлом невідомого йому світила. Текле. Соле. Не в довгому часі. Після наведеного на попередніх сторінках листа єпископ зробив учинок на думку всього міста ще ризикованіший, ніж його подорож через ті бандитські гори. Недалеко від Діня жив самотньо один чоловік. Цей чоловік вимовімо зараз же це страшне слово був колись членом конвенту, звався він Ге. Про конвентиста ге у маленькому світі в Діні говорили з певним жахом. Конвентист, ви ж собі уявляєте, він нагадував часи, коли всі казали один одному ти і говорили громадянин Цей чоловік був ледве чи не чудовисько. Він, правда, не голосував за смерть короля, але майже голосував. То був квазі царевбивця. він був страшний. Як воно сталося, що після повернення законних володарів його не судили правотальним судом? Його правда, не стратили б, треба ж бути милостивим, але мусили б засудити на вічне вигнання. То би був зрештою приклад, і так далі, і так далі. До того ж він був атеїст, як і всі такі люди. Плітки гусей про яструба. Та чи був проте справді яструбом цей ге? Був, коли судити з його строгого відлюдництва. Не голосувавши за смерть короля, він не підлягав декретові про заслання і міг залишатися у Франції. Жив він на відстані трьох четвертей години ходи від міста, далеко від усяких населених місць, далеко від усякого шляху, в якомусь глухому кутку надзвичайно дикої долини. У нього переказували був там клаптик землі і якась нора, барліг, жодних сусідів, ніяких прохожих. Від того часу, як він оселився в тій долині. Стежка, що вела туди, заросла травою. Про ту місцевість говорили, наче про будинок ката. Єпископ, однак, розмірковував і час від часу поглядав на горизонт у тому напрямі, де купка дерев відзначала долину старого конвентиста і казав собі Там самотіє душа, і десь глибоко в думці додавав. Мушу відвідати його. Признаємось, однак, що ця думка з першого погляду така природна, після короткого роздумування здалась йому дивною, нездійсненною і майже неприємною, бо на споді душі він поділяв загальний погляд, і конвентист, хоч єпископ і не усвідомлював ясно цього, викликав у нього почуття, що Межує з ненавистю, і що його добре віддає слово відчуженість. А втім, хіба короста у вівці повинна не допускати до неї пастиря? Ні. Але яка вівця? Добрий єпископ був у замішанні. Іноді він ішов, було в той бік, потім повертався назад. Нарешті Одного дня в місті розійшлася чутка, ніби якийсь молодий пастух, що прислуговував конвентистові ге, з'явився сюди по лікаря, ніби старий негідник помирає від паралічу, і навряд чи переживе ніч. Хвалити Бога. додавав дехто. Єпископ узяв свою палицю, одяг пальто, щоб прикрити приношену сутану. Пояснювали ми. Іще тому, що ввечері міг знятися вітер і вирушив у путь. Сонце заходило і стояло майже на обрії, коли єпископ прибув до відлученої від суспільства місцевості. Серце його закалатало сильніше, як тільки він побачив, що підійшов до барлогу. Він переступив через рів, переліз через живопліт. Увійшов у занедбаний палісадник, досить сміливо зробив кілька кроків і раптом, за бур'янами і високими буйними кущами побачив житло. То була низенька, нужденна, маленька, але чиста хатинка, по фасаду якої вився виноград. Перед дверима на старому стільці на коліщатах, в селянському кріслі. Сидів чоловік з білим волоссям і всміхався до сонця. Біля старого стояв молодий хлопець пастушок. Він подавав старому миску з молоком. Поки єпископ дивився, старий заговорив Спосабі, промовив він, тепер мені нічого більше не треба. І його погляд перейшов від сонця до дитини. І зупинився на ній. Єпископ ступив наперед. На шум його кроків старий здивовано повернув голову. За той час, що я живу тут, до мене приходять уперше, сказав він. Хто ви, пане? Мене звуть Б'єнвеню Мірігель, відповів єпископ. Б'єнвеню Мірігель. Я чув це ім'я. Це той, кого народ називає монсеньором б'єнвеню? Це я. То ви виходить, мій єпископ. Злегка всміхнувся старий. Трохи. Заходьте, пане. Конвентист простяг єпископові руку, але єпископ не взяв її. Єпископ обмежився тим, що сказав. Я радий бачити, що мене обманули. Ви аж ніяк не здаєтесь мені хворим. Я незабаром зовсім одужаю, пане, відповів старий і, помовчавши, додав. Через три години я помру. Я трохи медик, провадив він далі. І знаю, як приходить остання година. Вчора у мене холонули тільки ступні. Сьогодні. Холод добрався до колін. Тепер я почуваю, як він доходить до поперека. Коли він підніметься до серця, я помру. А сонце гарне, правда? Я просив вивезти мене, щоб востаннє поглянути на все. Ви можете говорити зі мною. Це мене ані трохи не втомлює. Ви добре зробили, прийшовши подивитись на людину. Яка невдовзі має померти. Добре, що будуть свідки цього моменту. У кожного свої примхи. Мені хотілося би дотягти до світанку, але я знаю, що мені залишилося жити ледве три години. Буде темно. Та що ж з того? Померти річ проста, для цього ранок не потрібний. Ну, нехай. Я помру під зоряним небом. Старий повернувся до пастуха. Іди, лягай, ти не спав цілу ніч і втомився. Хлопець увійшов у хатинку. Старий проводив його поглядом і додав, немов до себе, Поки він спатиме, я помру. Ці два сни добрі сусіди. Єпископ не був зворушений так, як, здавалося б, могло бути, в такій смерті він не почував Бога, і скажемо правду, бо маленькі непослідовності великих сердець треба відзначати так, як і є все інше. Єпископ, який так охоче кепкував зі свого просвященства, був трохи ображений тим, що його не називають монсеньором. Раптом йому навіть майже захотілося відповісти громадянинам і звернутись до хворого з буркотливою фамільярністю, досить звичайною в медиків і священників, але зовсім не властивому йому. Зрештою ця людина, цей конвентист, цей представник народу був колись могутньою силою на землі уперше може за все своє життя. Єпископ відчув приплив суворості, а конвентист дивився на нього з простою сердечністю, в якій, мабуть, можна було розпізнати смирення вмираючої людини. Єпископ же, хоч він і уникав завжди виявляти цікавість, яка, на його думку, межувала з образою, не міг утриматися від того, щоб не розглядати пильно конвентиста. Джерелом його цікавості була не симпатія, і, ймовірно, сумління дорікало б за це єпископові, якби він мав справу з усякою іншою людиною, член же конвенту, здавалося, йому був немов поза законом, навіть поза законом милосердя. Ге тримався спокійно, прямо і говорив дзвінким голосом. Він належав до тих восьмидесятилітніх старих, що дивують психологів. В епоху революції багато було таких людей, співрозмірних добій, в цьому старому почувався чоловік випробуваний, йому залишилося так мало до смерті, а він зберігав усі рухи здорового в його ясному погляді, в його твердому голосі, в його міцних порухах плеч. Було щось, що могло збентежити смерть. Азраїл, ангел смерті у магометан, повернув би назад і подумав, що помилився дверима. Ге, здавалося, помарав тому, що сам хотів цього. Агонія його була немов добровільна, тільки ноги його були нерухомі морок держав його саме за них. Ступні його були холодні мертві, а голова жила всією мітцю життя і здавалася зовсім світлою. У цей урочистий момент ге нагадував короля з відомої східної казки з мармуровими ногами і живим тулубом. На землі лежав камінь. Єпископ сів на нього. Розмова почалася екс абрупто, тобто зненацька. Поздоровляю вас, сказав єпископ тоном докору. Ви все ж таки не голосували за смерть короля. Конвентист нібито не помітив прихованої гіркоти в слові Все ж таки. Він відповів, і усмішка зійшла з його обличчя. Не дуже поздоровляйте мене, пане. Я таки голосував за смерть тирана. Суворий тон відповів на тон строгий. Що ви хочете сказати? спитав єпископ. Я хочу сказати, що в людей є один тиран темнота. І я голосував за смерть цього тирана. Цей тиран породив королівську владу. Яка є влада облудна, тоді як знання є влада правдива? Людиною повинно керувати тільки знання і совість. перебив єпископ. Це те ж саме совість це природжена нам певна кількість знання. Монсеньор Б'янвеню трохи здивовано слухав цю зовсім нову для нього мову Щодо Луї Шістнадцятого. Вів далі конвентист. То я сказав ні. Я не вважаю себе в праві вбивати людину. Але гадаю, що мушу знищувати зло я голосував за смерть тирана. Тобто за кінець проституції для жінки, за кінець рабства для мужчини, за кінець темряви для дітей. Голосуючи за республіку, я голосував за все це, я голосував за братерство. Згоду, зорю нового життя, я допомагав падінню забобонів і помилок. Забобони й помилки впали, і стало світло. Ми звалили старий світ, і старий світ, посудина нещастя, вилився на рід людський, став урною радості радості нечистої, мовив єпископ. Ви могли б сказати радості скаламученої. А тепер після цього фатального повороту до ладу, який називають 1814 роком, радості зниклої Нагоре робота була не закінчена. Я згоден з цим. Ми зруйнували старий режим у вчинках, але ми не змогли остаточно витиснути його з ідей. Знищити зловживання цього замало. Треба змінити звичаї та звички млина вже нема, а вітер ще дме. Ви зруйнували. Зруйнування може бути корисним. Але я проти руйнації, ускладненої гнівом. Є гнів і в законі, пане єпископе, і гнів закону це елемент прогресу. Щоб не казали, а французька революція є наймогутніший крок. Що його рід людський зробив від часів з'явлення Христа? Не закінчена, кажете, нехай, але велична. Вона звільнила всі невідомі соціальні сили, вона пом'якшила розуми, вона заспокоїла, втихомирила, вияснила. Вона вилила на землю хвилі цивілізації. Вона була доброю. Французька революція. Це коронування людства. Єпископ не зміг не прошептати, Правда, і дев'яносто третій? Конвентист випростався на своєму стільці з майже похмурою врочистістю і з усією силою, на яку здатен, умираючий скрикнув А, ось ви сказали. Дев'яносто третій. Я дожидав цього слова. Півтори тисячі років скупчувались хмари. Через п'ятнадцять століть вдарила гроза. Ви віддасте під суд удар грому. Не усвідомлюючи, мабуть цього сам, єпископ відчув замішання. Він, проте, не втратив зовнішнього спокою і відповів Суддя говорить в ім'я справедливості. Священник говорить в ім'я милосердя, яке є вища справедливість. Удар грому не повинен помилятись. І пильно дивлячись на конвентиста, він спитав А. Луї сімнадцятий. Конвентист схопив єпископа за руку. Луї сімнадцятий. Ага. Кого оплакуєте ви? Невинне дитя? Тоді нехай. Я плачу разом з вами. Може, дитя королівського роду. Тоді дозвольте мені подумати. Брат Картуша, невинний хлопчик, який доки не помер, висів почеплений під пахви на Гревській площі, тільки за те злочинство, що був братом Картуша, викликає у мене не менше жалю, ніж внук Луї п'ятнадцятого, теж невинний хлопець, замордований у тампільській башті, за те лиш, що злочинно був внуком Луї П'ятнадцятого. Мені не подобається зіставлення цих імен, пане, зауважив єпископ. Якого саме? Луї п'ятнадцятого? Картуша? Ви проти кого з них? На момент запанувала мовчанка. Єпископ майже шкодував, що прийшов сюди, але разом з тим невиразно відчував якесь дивне хвилювання. «А... Пане священнику, не любите ви голої істини, продовжував колишній член конвенту. А Христос любив її, він узяв бич і вичищав ним храм. Його бич, повний блискавок, грубо говорив істину. Коли він гукав сініте лос. Тобто, пустіть малих, він не відрізняв будь-якого серед малих дітей. Він не церемонився б. Зблизити сина варави з сином ірода. Невинність сама собі корона, пане. Невинності нема чого бути вашою високістю. Вона однаково велична і в лахмітті, і в геральдичних ліліях. Це правда. Тихо сказав єпископ. І я настоюю на своєму. Вів далі конвентист. Ви назвали. Мені Луї 17-го. Давайте порозуміємось чи будемо ми оплакувати всіх невинних, всі жертви, всіх дітей, і тих, що внизу, і тих, що вгорі? Я згоден. Але тоді, як я сказав уже вам, треба йти далі 93-го року і починати сльози далеко перед Луї 17 17-м. Я оплакуватиму разом з вами королівських дітей. Якщо ви разом зі мною будете плакати за малими з народу. Я плачу за всіма, сказав єпископ. Однаково. скрикнув ге. І в разі Терези мусить нахилитися нахиляються вони у бік народу. Він страждав довший час. Знову запанувала мовчанка, увірвав її конвентист. Він підвівся, спираючись на лікоть, защепнув щоку між великим і вказівним пальцями Як то роблять, коли допитують чи судять, і звернувся до єпископа з поглядом, де скупчилась уся енергія агонії то був майже вибух. Так, пане, народ страждає віддавна. А потім, чого це прийшли ви сюди розпитувати мене та розповідати про Луї Сімнадцятого? Я вас не знаю. Весь час, що я живу в цій країні, я перебував тільки в цьому закутку, нікуди не виходячи і не бачачи нікого, крім того хлопця, який допомагає мені. Правда, ваше ім'я невиразно доходило до мене, і мушу сказати з не дуже поганою рекомендацією. Але це не має значення мастаки знають стільки способів запевняти цей добрий народ в усякій Небувальщині. До речі, я не чув грюкоту вашої карети ви, безперечно, залишили її за гайком, там, де дорога розгалужується. Я вас повторюю не знаю ви сказали, що ви єпископ, але це не промовляє мені нічого про ваші моральні якості. Одним словом, я знову ставлю вам моє запитання хто ви? Ви єпископ, тобто князь церкви, один з тих позолочених людей з гербами, з великими прибутками. Дінська єпархія дає 15 тисяч франків постійних та 10 тисяч випадкових, разом 25 тисяч. Один з тих, які мають кухні, які мають лівреї які в смак їдять, по п'ятницях розкошують вареною куркою, які пендючаться в припишних берлінах з лакеями спереду і ззаду, які мають палаци, і катаються у каретах в ім'я Христа, який ходив босий. Ви пралат. У вас, як і в інших, є рента, палаци, коні, лакеї, добрий харч. Все, що задовольняє життя, використаєтесь всім цим. Добре. Це промовляє або забагато, або не досить. Воно не показує мені ваших посутніх, властивих вам якостей. А ви ж прийшли сюди, певно, з наміром навчити мене мудрості? З ким я говорю? Хто ви? Єпископ опустив голову і відповів Верміс Сум, я черв'як. Черв'як у кареті. буркнув конвентист. Тепер поводитись гордо прийшла черга йому, а триматися смиренно єпископові. Нехай і так, пане, лагідно промовив єпископ. Тільки поясніть мені, чим моя карета, що стоїть за два кроки звідси, за деревами. Чим мій добрий харч і варені курки, які є їм по п'ятницях, чим мої 25 тисяч ліврів річного прибутку, чим мій палац і мої лакеї. Чим усе це доводить, що жалесливість не чеснота, що милосердя не обов'язок і що 93-й рік не був необлаганний? Конвентист провів рукою по чолу. Немов хотів зігнати з нього хмару. Перше, ніж відповісти, сказав він, я попрошу вас пробачити мені. Я зробив помилку, пане. Ви у мене, ви мій гість, я мушу бути ввічливим з вами. Ви заперечуєте мої ідеї. Мені належало б обмежитись спростуванням ваших міркувань. Ваше багатство і ваша розкіш, це переваги, які я маю проти вас. У нашій суперечці. Але тактовність вимагає, щоб я не використовував їх. Обіцяю вам не робити так далі. Спасибі. подякував єпископ. Повернімось до пояснень, яких ви зажадали від мене. На чому ми зупинились? Що ви сказали? Що 93-й рік був невблаганний? Так, невблаганний, повторив єпископ. Що думаєте ви про Марата, який плескає в долоні гільотині? А що ви думаєте про Босює, який правив молебні на подяку за драгонади? Відповідь була сувора, але вона йшла до мети з неухильністю крицевої голки. Єпископ здригнувся. Він не знайшов що відповісти. Але така характеристика Босює дошкулила його. Колишній член конвенту почав задихатись. Задишка агонії, що домішувалась до останніх зітхань, переривала йому голос, але в очах його зберігалася цілковита ясність духу. Побалакаймо ще трохи, провадив він далі. Я роблю це з великою охотою взятий поза революцією. Яка в цілому є колосальний прогрес людства? 93-й рік, на жаль, є реакція. Ви вважаєте його необлаганним А вся монархія, пане, кар'єр, бандит? А як назвете ви Монтревеля? Фук'є Тенвіль негідник А якої ви думки про Ламуаньйон Бавіля? Маяр жахливий. А Сольтован? прошу. Отець Дюшен жорстокий. А який епітет дасте ви отцеві летельє? Журдан Галаворіс. Страхіття. Але менше, ніж Маркіс де Лувуа. Пане. Пане, я жалію Марію Антуанетту, ексгерцогиню і королеву. Але я жалію і бідолашну жінку гугенотку, яку в 1685 році залуї великого. Оголену до поперека прив'язали до стовпа, а дитину, що її вона годувала, держали на певній відстані від неї, перса її сповнились молоком, а серця тугою. Мале, голодне і зблідле, бачило ці груди, мучилось і кричало Акат сказав жінці матері і мамці Зречися, змушуючи її вибирати між смертю своєї дитини. І своєї совісті. Що скажете ви про цю муку тантала застосовано до матері? Революція. Добре затямте це собі, пане, мала свої причини майбутнє простить їй її, її гнів, наслідки її це весь світ, який став кращий. З найжахливіших її ударів народжуються пестощі для роду людського. Я скорочую свої слова, я зупиняюсь. У мене занадто добрі карти, до того ж, я вмираю. І відводячи погляд від єпископа, конвентист закінчив свою думку кількома спокійними фразами Так, грубі вияви прогресу звуться революцією. Коли вони минають, доводиться визнати, що рід людський зазнав жорстокого поводження. Але пішов уперед. Конвентист не сумнівався, що він узяв один по одному всі душевні окопи єпископа. Залишався проте ще один, із цього окопа останнього ресурса опору монсеньора Б'єнвеню, вийшло слово, в якому знову з'явилась майже вся грубість початку. Прогрес. Повинен вірити у Бога. Добро не може мати нечестивого служителя, атеїст поганий проводир людського роду. Старий представник народу не відповів нічого. Він увесь здригнувся, глянув на небо, і в цьому погляді повільно зродилась сльоза. Коли очі його наповнились нею, вона потекла. По його мертвенно блідій щоці, і він майже пробелькотів, тихо говорячи до себе, із поглядом утопленим у безкраї От ти, о ідеал, існуєш тільки ти. Якесь невимовне зворушення охопило єпископа, помовчавши, старий указав пальцем на небо і сказав Безкрай існує, він там. Якби у безкраї не було його я, я було б його границею, він не був би безкраєм. Іншими словами, його не було б. Отож він є. Значить, є і я, і це я безкраю Бог. Умираючий вимовив останні слова голосно і, здригаючись в екстазі. Наче він бачив когось, після того його очі закрились, зусилля виснажило його було очевидно, що за одну хвилю він пережив кілька годин, які залишалось йому жити те, що він сказав, наблизило його до смерті. Надходив останній момент. Єпископ зрозумів це час не чекав. Він прийшов сюди як священник. Від крайньої холодності він поступово перейшов до крайнього збудження. Він глянув на ці заплющені очі, взяв цю стару, зморщену і холодну, мов літ руку і нахилився над умираючим. Ця година належить Богу. Чи не гадаєте ви, що було б шкода, якби зустріч наша була марна? Конвентист розплющив очі. Поважність, затягувана вже мороком, позначалася на його обличчі. Пане єпископ. сказав він з повільністю, що походила, може, більше від свідомості гідності свого духу, ніж від знесилення. Пане єпископ, я прожив своє життя в роздумуванні, вчені. І в спогляданні. Мені було 60 років, коли моя батьківщина покликала мене і наказала мені зайнятися її справами. Я скорився. Були зловживання. Я подолав їх, були тиранії. Я їх зруйнував. Були права і принципи. Я проголосив і визнав їх, нашу територію захоплювали. Я захищав її. Франції загрожували. Я підставив свої груди. Я не був багатий. Тепер я бідний. Я був одним з хазяїв держави. Підвали державної скарбниці були так набиті монетою, що довелося підпирати мури, готові звалитися під вагою срібла та золота. А я обідав на вулиці Арбурсек за 22 су. Я розідрав покрови на престолі, це вірно, але для того, щоб перев'язати рани батьківщини. Я завжди підтримував поступ людей до світла, а іноді безжально опирався прогресові. В певних випадках я підтримував своїх супротивників, таких як ви, в Педгемі, у Фландрії, в тому самому місці. Де Меровінгські королі, мали літній палац, є монастир урбаністів, аббатство Сен-Клер, який я врятував у 93-му році, Я виконував свої обов'язки, скільки мав на те сили. І робив добро, скільки міг. І після того, як за мною ганялися, мене переслідували, цкували, чорнили, брали на глум. Віддавали на наругу, проклинали, виганяли. Давно вже з моїм сивим волоссям я відчуваю, як багато людей вважають, що вони мають право гордувати мною. Нещасній юрбі неуків я здаюся проклятим. І не ненавидячи нікого, я згоджуюсь на цю самотність через ненависть до мене. Тепер мені 86 років. Я помираю. Чого вам треба від мене? Вашого благословення, відповів єпископ і схилив коліна. Коли він підвів голову, обличчя конвентиста було величне. Він помер. Єпископ повернувся додому, заглиблений у якісь невідомі нікому думки. Цілу ніч він молився. На другий день дехто з цікавих спробував було говорити з ним про конвентиста ге. Він тільки вказав їм на небо. Починаючи з цього моменту, він подвоїв свою братню ніжність до менших і страждучих. Всякий натяк на цього старого негідника ге якось особливо турбував його. Ніхто не міг сказати, що зустріч з тим великим духом і відбиток тієї великої совісті на його совісті не відіграли певної ролі в його наближеності до довершеності. Цей пастерський візит природно став за привід для бурчання в місцевих гуртках. Хіба ж воно узголов'я того вмираючого, місце для єпископа? Очевидно, не можна було сподіватись на навернення його на правильну путь. Всі ці революціонери, єретики. Тоді навіщо ж було йти туди? На що йому там дивитись? Його напевно дуже цікавило бачити, як диявол забирає душу. Одна вдова з тієї надокучливої різновидності, що вважає себе за розумників, звернулась якось до нього з таким дотепом Монсеньор, всі цікавляться. Коли у вашого просвященства буде червоний ковпак? Ого, це гарний колір, відповів єпископ. На щастя, ті, хто зневажають його на ковпаку революціонера, шанують його на кардинальській митрі.